Від початку року на водоймах Тернопільщини загинуло 19 людей, з них двоє дітей. Востаннє трагедія сталася 2 липня. Зокрема, 2 липня двоє людей втопилося на водних об'єктах нашої області. В селі Раславка Кременецького району втопився 64-річний чоловік та у ставі міста Збараж втопився 5-річний хлопчик. Він перебував на ставі разом зі своїм 11-річним братом. Вони купалися без нагляду дорослих і малий втопився. Люди топляться, бо не дотримуються правил поведінки на воді, каже Ірина Крупа. А правила елементарні – не купатись на стихійних водоймах, де немає рятувального поста, не заходити у воду в нетверезому стані, не стрибати, не перевіривши глибини ставка, річки чи озера. Та найважливіше, наголошують рятувальники, не дозволяти дітям купатись без нагляду дорослих. Діти не є настільки свідомими і вони, звичайно, не дотримуються правил безпечної поведінки. А щодо дорослих, то статистика свідчить, що найчастіше гинуть люди, які вживають алкоголь. Алкоголь притуплює відчуття і, відповідно, людина може не розрахувати своїх сил, запливти далеко і таким чином втратить своє життя. Крім того, рятувальники наголошують не купатись, коли температура води нижче 18 градусів, а температура повітря не сягає 22 градусів тепла.